У руках ужгородки Наталії Неймет оживає навіть каміння. Народилася вона у родині художників, але у дитинстві жодного хисту до малювання не мала. За фахом Наталія – швачка. Пропрацювала у цій сфері недовго. Обрала офісну роботу. І тільки 4 роки тому вона відчула натхнення. Захотілося малювати портрети олівцем на папері. Пізніше обрала більш незвичний для себе матеріал – каміння. Дівчина зображає на них оригінальні 3D-малюнки. В інтернеті побачила так от випадково відео китаянки і італійця одного, Роберто Ріццо його звати. От він в мене найтакий улюбленіший, якого я пробую. Навіть є в мене роботи декілька, які я копіювала його, деякі його цікаві роботи. Інші китаянку я не копіювала, але теж дуже цікаві, в неї живі роботи. Якось вони мене надихнули. І тим більше тому і захотілося, тому що я бачила, що тут ніхто цим не займається. І це, думаю, буде цікаво показати людям, воно зацікавить. Плюс воно справді незвично, всі малюють на папері, ну дуже багато художників на папері. І якось хотілося відрізнятися, трошки щось інше робити, щось таке незвичніше. І ще от такий фактор, як от воно об'ємне, його можна потримати в руці, його можна відчути, його вагу, і це якось теж дуже так приємно. Малює дівчина зазвичай уночі, коли син спить, може захопитися і просидіти до ранку. Для неї це свого роду релакс, коли можна повністю віддатися фантазії. Включає спокійну музику і починає творити. Потрібно спочатку знайти камінець, потім його потрібно обробити, обезжирити, щоб він не був брудним. Я більш за всього беру просто миючим засобом для посуду, тому що воно вже і обезжирює, і очищає. Ми разом з синочком, як знайшли камінці, так їх миємо з цим засобом. Потім висушується, потім я ґрунтую, якщо потрібно. Буває таке, що потрібно зразу на його структуру малювати. Потім ми беремо і вже наносимо олівцем. Якщо це, наприклад, темна структура, то тоді я вже беру біленький акварельний олівець, тому що він змиється легко. Або простим олівцем наношу приблизно, що я хочу малювати, і все, і починаю вже малювати потрошки. Потрібна салфеточка, потрібно де розмішувати фарбу, водичка. І все, і потрошки ми малюємо. А в кінці особливо важливо гарно його закріпити лаком акриловим, і тоді воно буде вже руками. Воно вже не буде, його можна буде мити, воно може стояти навіть на подвір'ї, йому нічого не буде, воно так ось закріпляється. На камінні Наталія найчастіше зображає тварин. Головний акцент робить на очах. Техніку 3D опанувала самотужки, дивилася відеоуроки закордонних майстрів. 3D-ефект це гра з відтінками, це гра з тінями, навіть не відтінками, а тінями, тому що тінь потрібно правильно покласти, щоб воно давало ефект 3D, щоб воно здавалось нібито там воно або глибоко ці очі. Камінці майстриня шукає зазвичай на берегах річок разом з 5-річним сином. Він залюбки допомагає, каже Наталія. Обирають абсолютно різні за розміром та формою. Дівчина любить природність. Тому якщо на камені є якась випуклість чи навпаки вгнутість, вона не шліфує їх, а залишає такими, якими є. І це надає їм родзинки. Ще цікаво буває, що якщо камінчик сам по природі такий, що він не є рівний. От, наприклад, в мене був такий камінець, це вже різні, трошки нібито схожі, але різні. Тут є більш виїмка. І тоді воно вже теж своє. Тим цікаво камінець, ніж листочок. Листочок він гладенький, він пряменький, немає ніякого його об'єму. А в камінці воно є від природи власний об'єм. Буває це досить гладенькі, бувають настільки вони, що навіть шерстинки, вони здається, нібито воно виходить, тому що сам камінець він є. Не гладенький. Так як тут, наприклад, так само, що ніби головка, ніби воно вже крильце, сама виїмка камінця ось така попалась. Художній розпис каміння для Наталії поки просто хобі. І дівчина не надто поспішає перетворювати це у буденну роботу. Пояснює, не хоче втратити запал та вогники в очах.